початку антитерористичної операції на Сході загинуло 2300 армійців. Такі дані сьогодні озвучив керівник Збройних сил України. Водночас ситуація на передовій продовжує загострюватися. Терористи активно стріляють вздовж усієї лінії розмежування із забороненого важкого озброєння, зокрема і по мирних жителях. За минулу добу один український військовий загинув, 12 поранені. Також у Широкиному травмованої представника ОБСЄ. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента на передовій Юлії Кирієнко. Вона зараз на прямому зв'язку. Юлія, добрий вечір. Ви мене чуєте, Юлія? Добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, останні новини. Так, я вас чую. Інно, на лінію вогню повернулися гради бойовиків. Вони вже другу добу гатять по Донецькому напрямку. Здебільшого по Красногорівці та Мар'їнці, це кажуть у штабі антитерористичної операції. Крім того, українські розвідники фіксують, що ця техніка бойовиків з'явилася неподалік селища Спартак, що під Донецьком. І саме звідти обстрілюють населені пункти, а також позиції українських військових. Крім того, українська розвідка також говорить про те, що терористи облаштовують нові позиції, а на Донецькому аеропорті навколо нього фіксують постійне переміщення важкої техніки противника. Ці три останні дні це було надзвичайно потужні обстріли. Навіть вчора застосовували, що ми вже давно не помічали, реактивну артилерію. От, були і піски, і опитне обстріляння із градів. От, ну, а про танки САУ 120-ки, міномети 80-ки, я вже навіть не кажу. Це працювало майже цілодобово. Сьогодні по обіді обстріляли знову з боку Донецька населений пункт Авдіївка. Артилерія знову бере першість у війні на Сході, але з боку російсько-терористичних угрупувань, оскільки українські бійці мають лише стрілецьку зброю. Тим не менше, після атак артилерії противника ініціативу перехоплюють снайпери бойовиків. За даними українських бійців, нещодавно вони отримали нове озброєння. Появились у них нові, видимо, снайперські винтовки, тому що особливо предпоследнюю ночь было очень тяжело. Снайпера готовили так, что просто нельзя было головы поднять. Даже нельзя было, ну, не знаем, что за может новые прицелы, какие-то тепловизионы, но нельзя было просто головы поднять, потому что высовываешь голову, посмотреть в тепловизор, и тут же в нее пытается какая-то падла попасть. Від сьогодні українські армійці почали облаштовувати буферну зону, таку собі демілітаризовану на Маріупольському напрямку. Напередодні вночі звідти вивели вже бійців полку Азов, а також Донбас. Їх вже замінили морські піхотинці. Тим не менше, у Генштабі кажуть, що ця демілітаризація – це просто відвід важкої артилерії, танків. А українські бійці продовжують нести службу у Маріуполі у повному обмундируванні. І у разі наступу бойовиків на Широкине туди знову повернеться бронетехніка. Водночас у Генштабі обіцяють, що у Широкиному з'явиться постійний спостережний пункт місії ОБСЄ, а також спільного центру контролю та координації припинення вогню. Ось такі дані Генштабу. І це поки що вся інформація на цю хвилину. Дякую, Юлія. Отже, це була Юлія Кирієнко з останніми новинами із зони АТО. Ми просимо вибачення за якість зв'язку з Юлією. Зараз на сході сильна злива.